Нове життя отримав дитячий садочок «Ялиночка» у селі Вербовець, що на Виноградівщині. 20 років будівля закладу не функціонувала, адже потребувала капітального ремонту. І нарешті дітлахи відвідують сучасні облаштовані групи. Ігаски, ліжко. Гарне все. Ліжка, кімнати, все тут гарне. Приємно. 25 років цей садок не було. Всередині все файно, діточкам є з чим гратися. Дуже їм подобається, ось дуже гарний ремонт. І дуже все, і діточкам дуже любиться. Для 75 вихованців садочку облаштували 3 групи з ігровими кімнатами, санвузлами та спальнями. Актову залу обладнали кухню. Одним словом, заклад отримав нове життя. Є в нас молодша група, середня і старша. На даний час у нашому садочку ходить 38 дітей. Ну, думаємо, дасть Бог, ще будуть заяви, бо є в нас заяви, але ще маленькі, кажуть, що тільки дадуть на другий рік. Всього в нас працює 23 людей, але на даний час треба нам ще вихователів. Є в нас вакансії на вихователів. Історія сільського садочку починається з 1977 року. Проте у 1998-му його закрили, бо повінь зруйнувала дах і його визнали аварійним. Дві проекти на реконструкцію. Один проєкт прийшов у 2013 році, а другий проєкт у 2017 році. Тепер так видно, що ці проєкти вже завершилися і ми могли відкрити садик. Державні кошти були. 3,5 мільйони гривень з районного, обласного та державного бюджетів – ось тільки обійшлося нове життя садочку. Залишилося ще облаштувати подвір'я, але це у планах на наступний рік.